В Державному обласному архіві відкрили нову виставку, присвячену 70-річчю визволення України від фашистських загарбників. Вона містить нові свідчення, які за 70-літь не були розкриті, незважаючи на те, що про Другу світову війну вже багато написано і розказано. Що цікавого вдалося віднайти працівникам головного сховища Херсонщини, бачила наша знімальна група. У цій експозиції фото та документів – лише незначна частина історії Таврійського краю в часи воєнні та відбудови. В оновленій виставці архівістам головного сховища області вдалося зібрати цікаву інформацію про те, як жилося у вогні полум'я. Зокрема, і про спорудження пам'ятника біля села Строганівки під час форсування Севашу. Один із саперів, він за освітою був скульптором. І збудували з підручних матеріалів, із каміння, з дерева, із фанери величезний пам'ятник загиблим солдатам. Архівісти дізнаються про невідомі до сих пір факти, працюючи із цінними документами, а також із розповідей родин відомих херсонців. Передано було щоденник лейтенанта Випереленка, який родом з Іванівського району. В умовах бойових дій заборонялося вести щоденники, але він все ж таки вів, він не повний, але відображає період оборони Надніпрянської України в 1941-му. Році. Ця експозиція інформує і про післявоєнні роки, як засновувалася Херсонська область і як відроджувалася після війни. Тоже нашли интересные документы о передаче, допустим, имущества исполкому Херсонской области. Нашли документы о восстановлении сельского хозяйства, промышленности. То есть мы постоянно ее пополняем, дополняем. И, возможно, на следующий год у нас еще шестой стенд появится, потому что документов очень много. Экспозиция с наступного тижня перейде до областного госпиталю инвалидов Великої Вітчизняної війни. Історичними матеріалами видання Державного обласного архіву всі охочі можуть користуватися і на його сайті.